какой там будет сейчас культурный шок дальше. Я просто в шоке. Гляньте, что я выбрала. Хіба я могла другий цвіт вибрати? Деякі ніжні красота. Просто це. Ой, красота. Травичка така. Попугай. Скільки гортензій. Я вибрала самий красивий. Не удержалась по скидці, тим більше. Так, зараз. Тут искусственный цветок. Все искусственные цветы. Люди. Це в шоке. Там еще сверху одно. Бачите, скільки все. Боже, а тут сухоцветы. Бессмертник. Аглагрусы. И сухоцветы. Тут запах такой, все, дивіться. С этого, з пшениці. Гортензія засохша. Так. Все, виходжу відсюди, тому що це ж можна отримати культурний шок. Я знайшла